Удар по окупаційному режиму. Саме так назвав спецоперацію на Куторанській дамбі, що на Херсонщині, Ізет Гданов. Перший заступник представника президента України в АРК ексклюзивно для АТР розповів, що після викриття злочинної схеми поставок сировини для потреб бромного і содового заводів, що розташовані на території окупованого Криму, особи, які раніше нагрівали на цьому руки і набивали кишені, нині можуть чинити тиск і заважати розслідуванню. Окупаційному режиму це дуже болюче питання, дуже болюче, я підкреслюю. Ми очікуємо провокації, очікуємо втручання окремих, можливо, і посадових осіб на материкову частину України для того, щоб відновити постачання сировини. Але це питання під жорстким контролем. Ми будемо контролювати це питання. Якщо ми будемо бачити окремих осіб, які публічно чи не публічно будуть здійснювати тиск на слідство, ми будемо реагувати, тому що ми це розцінюємо як сприяння окупаційному режиму. Нагадаю, напередодні представництво президента України в АРК спільно з СБУ АРК викрили злочинну схему та припинили безконтрольне перекачування води до окупованого Криму. Завдяки роботі насосної станції, що розташована на материковій Україні біля Куторанської дамби, озеро Сиваш наповнювалося водою для потреб бромного і содового заводів. Окрім того, з'ясувалося, що насосна станція отримує електрику від окупантів, а працюють там 5 місцевих. Від знімальної групи АТР чоловіків тікали і жодних пояснень не давали. Нині ситуацією займаються слідчі СБУ. Вони мають з'ясувати, хто з українських посадовців співпрацює з окупантами та забезпечує роботу насосної станції на Куторанській дамбі.